Вітаю всіх глядачів. Мене просили зняти відео до моєї колекції. Зараз я вам покажу коротеньке відео. Це в мене тут на цьому стелажі в основному наш автопром та автолегенди. Я тут зробив освітлення. У мене є ось таке. Зараз ближче покажу. Так, на цій полишці йде наш автопром і автолегенди, старі гази. ГАЗ-4, ГАЗ-6, М-ка, М-ка Фаетон і таксі. Зараз перейдемо на інший бік. Ось тут продовжуємо. Цей ряд, газ 1140, 61 газон, різні газони, газ 61 417, армійські тягачі, ось тут давай для мене, ще йдуть президентські, також від нашого автопрому та автолегенди, Чайки, Ленінград, ось цей, ЗІСи і Чайки йдуть. Тут і зіли. ЗІЛ 101 А спорт, ЗІЛ 112 спортивний і президентський зіли. Ще йдуть ГАЗ-69, різні модифікації, це автолегенди та автомобіль на службі. Та так називають інвалідки, мотоколяски, Таврії і Запорожці. Там далі волинянки. На такій зеленій волинянці, як колись працював, їздив. Тут нижче йдуть Волги та Побєди. Різні. Ми всі відбуде Агустіні та наш автопром. Також і старіші часів Союзу є машинки. Ходимо нижче. Тут в мене йде полочка військових машин. Від Волинянки ЛОАЗ, ВАЗ-21-22, БТР і так далі. Після ГАЗ-46. Ті, що йшли в автолегендах та автомобілі на службі. ГАЗ-77-74, МАТІ, ДЖИП. До речі, ці всі НАТІ і ГАЗ-64 це робили з джипа. Прототипом був джип. І робили наші союзні машини військові.
Так. Тут нижче вази йдуть. Ниви, Жигулі і експериментальні машини. Також старі союзні машинки, там дві є. Тут на верхній поличці йдуть вантажівки, газ. Також від виробників наш автопром і Д'Агостіні. Так, тут поличка з москвичами виробництва Радянського Союзу. 9 штук маю. І тут тепер від Д'Агостіні. Іжі та москвичі. На цій поличці в мене вся колекція, журнальна серія була така «Поліцейські машини світу». У мене є ціла колекція, 80 штук, плюс 4 спецвипуски. Тут також в мене світло є. Я вимкну. Так, і ось такі автомобілі. Ціла колекція. Хто хоче подивитися фото моїх машинок всіх, то є вгорі на шапці сайту посилання на мою сторінку в інтернеті ще. Там всі фото моїх машинок є. Колекція. А тут ціла колекція цих є поліцейські машини світу. Це, що на підставочках, це 4 спецвипуски йдуть. Subaru, Mitsubishi, Fiat і Raton Fessore. Верхні поличці машини колишнього соцблоку, чеські, польські, союзні. Ну і також американські є. На цій поличці в мене від колекції суперкарів та інші модельки. Тут в мене освітлення нема вже. Я якось планую зробити, як мені вийде.
Йдуть всі суперкари в мене. Ті, що в боксах внизу, тут від Jack Collection йдуть. Також гарні модельки. На полиці нижче тут йдуть такої ж автолегенди соцкраїн, Карарама і суперкари. І є ще декілька інших виробників, таких, що та їх багато нема в мене. Тут нижче в мене модельки інших масштабів. Один до 24, один до 50 та інші. Залишилися стелажі. Тут такої поки що освітлення немає, але я планую, можливо, і до кінця цього року зробити тут освітлення. Давайте почнемо з маленького стелажа. Так, тут на цьому стелажі в основному УАЗи, газелі та тарафи з від виробника Де Агостіні. Тут автолегенди, автомобілі на службі і є кілька старих машин. Оце у вас старий часів Союзу. Ці решта вже нові. І цей блакитний у вас також старий із 80-х років. Переходимо зараз до гордості моєї колекції, до основного, так сказати, фонду. Це вантажівки. Я люблю вантажівки, мені подобаються. Це я їх придбав за останні десь 2 роки, рік-два в основному.
Це старенький МАЗ, ще 80-х років, і ця паличка з КАМАЗами також старі. Виробництво Союзу ще. Оці вже сучасні, оце історія. Взяли ці також старенькі ще. Це крази, мені подобаються. Я їх планую ще поповнювати свою колекцію. Тут газони. І тут оці поличці автобуси. Від Classic Bus, Ultra Models і Ідеа гостей. І останній стелаж з закордонними вантажівками. Тут Рено, Івеко, Сканія, Мерседес Актрос, Єдиньюрея, це сміттєвоз, МАН. Це від Атласа. Чепель, Єщ, Іфа. І тут саме нижні полички я зробив місце для колекції трактори світу. Я планую, якщо вони будуть виходити далі, то тут вони будуть в мене стояти в два ряди. Якраз він приготував місце. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі.